Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Я Мельничук Богдан Миколайович, працюю акушер-гінекологом в місті Чернігові, і я розпочинаю свій цикл лекцій для дівчат та жінок, де буду роз'яснювати все те, що необхідно знати про особисту гігієну, запальні захворювання піхви, підготовку до вагітності, вагітність та пологи. Я не буду намагатися пояснити етіопатогенез та принципи лікування. Я розповідатиму про те, як повинно бути в нормі. Я говоритиму про своє бачення тої чи іншої проблеми, основуючись на власному досвіді, не коментуючи альтернативні думки своїх опонентів. Моя мета – допомогти тим, хто цього потребує, а не вдаватися в дискусії. Буде дуже цікаво, слідкуйте за новими випусками, будьте здорові та щасливі. Задавайте питання, найцікавіше ми будемо обговорювати, коментуйте і ми разом з усім розберемося. Ну що, розпочнемо. Кожного дня у своїй практиці я маю справу з низкою питань, які стосуються жіночої статевої сфери. Це найрізноманітніші скарги жінок, які живуть статевим життям, так і тих, які не мають подібного досвіду. Але всі ці скарги частіше за все зводяться до одного спільного знаменника – порушення нормальної мікрофлори піхви. Серед них це сухість, дискомфорт, свербіж, неприємні виділення, неможливість жити повноцінно статевим життям і як наслідок відсутність сексуального задоволення жінкою. Сьогодні реклама пропонує багато варіантів вирішити ваші проблеми, але, як показує практика, ці проблеми нікуди не діваються, а з часом тільки повертаються. Частіше за все, дівчата відповідають, що порадила подруга, рідше мама. Але хто ж як не мама, може найкраще допомогти і підказати. Але ж парадокс. Наприклад, є певний засіб для інтимної гігієни. В принципі, логічний. Спеціальний засіб, приємний на запах. Зручний у використанні і не викликає скарг. У всякому разі не одразу і не завжди. З часом все ж таки з'являються певні моменти, на які не можна не звертати уваги і які не можна не виправляти. Для прикладу, у мене на прийомі часто бувають дівчата, у яких при огляді одразу зрозуміло стає, в якому стані є статева сфера. Я одразу задаю питання, яким же методом інтимної гігієни ви користуєтеся. І відповідь отримую, а звідки ви ж знаєте? Ми знаємо все. Тому є декілька алгоритмів, які повинна дотримуватися жінка. Поважай себе. Ти повинна мати свого улюбленого лікаря. Саме улюбленого, не обов'язково популярного, але того, кому ти зможеш довіритися. Візьми за правило відвідувати свого улюбленого лікаря 1-2 рази на рік, а при необхідності частіше. Не займайся самолікуванням, виконуй рекомендації свого улюбленого лікаря. Дотримуватися правил особистої гігієни, гігієнічний душ, підмивання обов'язково спереду до заду, для того, щоб не попадала інфекція до статевих шляхів. До речі, про це ми будемо говорити в наступних зустрічах. Носіння правильної білизни. Я розумію, що краса рятує світ, але все ж таки здоров'я важливіше. Уникай сумнівних і незахищених статевих контактів. Це убереже від небажаної вагітності та від захворювань, які передаються статевим шляхом. До речі, це дискутабельна доволі тема, і ми теж будемо про неї говорити. Хто цікавився, той знає, що є 4 ступені чистоти піхви. Ми не будемо на них зупинятися, ми будемо говорити про норму, все, що не норма, то патологія. В нормі у стравоході, у шлунку і кишківнику є своя мікрофлора, так само, як і в піхві. Якщо своя мікрофлора, значить орган працює правильно. У нормі, у піхві існують спеціальні лактобактерії, які створюють благополучне середовище для нормального функціонування органу. Головне питання – як досягти норми? Ні, це не головне питання. Головне питання – як підтримувати її постійно. Підкажу. Дотримуватися чітко вище перерахованих алгоритмів. І тут я завжди наводжу приклад. Запитайте у своєї бабусі, що таке молочниця. І вона відповість, що не знає. Тоді спитайте в неї, яким методом особистої гігієни вона користується. І вона почне розповідати про перестройку, капіталізм, про те, що в магазинах на полицях не було нічого, і прали, і милися єдиним господарським милом. І справді,
Саме геніальне завжди саме просте.